станції влаштовувати, а дякувати, шанувати. На жаль, ветеранів Другої світової дуже мало залишилось. От одна із них – партизанка із Київської області. І одиниці таких людей. І щиро їм дяка і пошана. 10 мільйонів українців віддали своє життя, визволяючи Україну від коричневої чуми. І сьогодні українська нація знову життями своїх героїв, як Іван Євдокименко під Донецьким аеропортом загинув. І тисячі сьогодні нових жертв нової російської агресії. Тому замість політизації, замість того, щоб спекулювати, на кістках топтатися, шанувати, поважати, пам'ятати, віддавати шану загиблим і зробити все для нормального, достойного життя живих ветеранів. І Другої світової, і нинішньої визвольної війни. Сьогоднішні герої, які на Донбасі захищають країну, вони роблять такий же подвиг, як наші дідусі-бабусі в 41-45-му, визволяючи Україну від фашистів. І ветеранів Другої світової пам'ятати, шанувати, і ветеранів нинішньої війни. Завжди велика подяка, велика шана і велика підтримка. Завдяки цим людям ми сьогодні живемо під мирним небом. І ключове – це відновлення миру в Україні. Це те, чого українці чекають від нового президента, від нової влади. Відновлення миру, повернення територій і справедливий мир. Справедливий не ціною здачі територій, не ціною поразки, не ціною приниження. В тому числі і приниження пам'яті загиблих героїв. А справедливий мир, який верне території, верне людей і зробити все, щоб не гинули в Україні люди. Я засуджую всіх тих, хто не шанує ветеранів Другої світової. Хто каже, що вони воювали за Родину, за Сталіна, і тому вони не варті уваги. Вони воювали за сім'ї, за Україну, за рідну землю. І тому вони варті найбільшої уваги і поваги. Бо ті, хто не шанує ветеранів Другої світової, потім афганців не шанують, потім нинішніх героїв не шануватимуть. Треба всіх, хто захищає рідну землю, шанувати, поважати і безмірно бути їм вдячними за їхній подвиг. Хто сьогодні виступав на сцені? Розкажіть коротенько їх історію. Ось пан Микола Євдокименко, його син Іван Євдокименко загинув 20 січня 2015 року під Донецьким аеропортом. Ось Галина Федорівна, їй 93 роки. Вона в 12 років пішла в партизани на Київщині. Он бабуся Ганна із Черкащини, їй 95 років. Вона була зенітчицею в білоруських болотах. Воювали з фашистами. Тут різні покоління. Ветерани Другої світової і батьки загиблих героїв на нинішній російсько-українській війні. І цей зв'язок покоління – це найкраще підтвердження того, що це наші герої. І в Другій світовій, які захищали країну, і нинішні герої. Ми повинні всіх їх шанувати. І всім віддавати данину пам'яті загиблих героїв. Не ділити на наших, не наших. Усі наші. Всі, хто захищав Україну, всі, хто любить Україну, всі, хто віддали своє життя за Україну, всі наші, яким ми повічно вдячні. Зараз зібрали колону. Куди, власне, прямуєте? З якою метою? І що там? Зараз йдемо до Михайлівського монастиря. Там сіна пам'яті загиблих героїв зараз в російсько-українській визвольній війні. Помолимося за їхню пам'ять, за їхні душі, за Царство Небесне. Помолимося за мир, за справедливий мир. Православна церква України підтримала нашу акцію. Священники будуть відправляти службу, ми їм дякуємо за це. А далі йдемо на Інститутську до Героїв Небесної Сотні, вклонитися і вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Це все наші герої. Україна дуже-дуже високу ціну платить за незалежність. Досить крові, досить горя, досить сліз. Нам треба сильна країна, і щоб люди жили в Україні. Але коли ворог приходить на нашу землю, от як оця жіночка в 12 років пішла в партизани захищати. Отак само і зараз. Коли ворог приходить, треба захищати країну. Іншого шляху немає. Інший варіант – це підняти руки і здатися. Для українців не підходить цей варіант. Наші дідусі і бабусі не підняли руки, не здались перед фашистами. Так само і нинше покоління українців ніколи не підніме руки, ніколи не здасться. Дякую вам. І здоров'я. Дякую вам, пане Миколо, за вашого сина.
і всім батькам. Тут багато батьків загиблих героїв. Дуже багато батьків прийшло, мам, батьків. Велика шана їм за їхніх дітей, героїв. Ходімо. Колона зібралася. Будь ласка. Ходімо. Воно все зазначило. Ходімо. Дайте. Ходімо.